Буквально нещодавно, пам'ятаєте, ці матеріали, багато хто їх бачив з Почаївської лаври, такі там, типу, по секрету, значить, сповіді або откровення деяких прихожан. З іншого боку, я ще раз, може, зупинюсь на цьому питанні, тому що коли йдеться про революцію, яка має рухатися або ширитися, точніше, та по всьому світу, то тут ідеєю панславізму точно не обмежимося. І чому в такому разі важливо було комуністичній партії Росії бути важливішою за німецьких комуністів? За датських комуністів, за будь-яких інших комуністів, тому що там входили різні осередки, не лише представники власне тих територій, які вважаються слов'янськими. Бачите, у росіян є у московитів є така от ідея, що це держава-цивілізація. Mm-hmm. Почнемо з того, що це месіанство, і їхнє месіанство воно може бути змінним від руського міру сьогоднішнього до, скажімо, Всеросійської імперії, де була велика, мала і Білорусь, і коли вони окуповували Маньчжурію, сказали, там буде жовта Русь. Mm-hmm. Тобто це, знаєте, це чухати ліве вухо правою рукою. Але у них це виходить, демонструючи своїм. Зрозуміло, нам це не зрозуміло, чому їхня партія має бути вища. І ми коли говоримо дійсно про Німеччину, Данію, і Ленін сам казав, об'єднавшися арміями Німеччини та Росії Радянської, ми зробимо таку армію, яка буде непереможною. Тобто в їхніх головах є постійно цей імперський дискурс про те, що нам, їм, тобто, неважливо, кордони, люди, національності. Нам необхідні ваші ресурси від дешевої робочої сили, від тих 20 мільйонів, які пропрацювали в системі ГУЛАГів, наприклад, безкоштовно, так? Від української, починаючи з солі, газу і нафти, яку нас викачили, не вистачає тепер, так? Їм треба ресурси. І кожна імперія розвивається за рахунок ресурсів і завоювання інших територій. Інакше вони не виживають. Пам'ятаєте ці шикарні меми? А що там у хохлов? 14-й рік, коли вони живуть в цьому в гідоті і питають, а що там у хохлов? Їм же Крим теж не потрібен був як якийсь ресурсна система. Це військовий майданчик і плюс ура, ми перемагаємо. От на таких от банальних, ви почали з того, що мезоліт не будемо чіпати, але нам треба мезоліт зачепити, тому що це такі динозаврічі інстинкти, яким по 300 мільйонів років, що далі ми просто не можемо зрозуміти їхню поведінку. Це дитина з палицею, яка буде плакати, тупати ногами, кидатися, битися, але її ми не зрозуміємо, тому що насправді вони не доросли не те, що до цивілізації якоїсь, як вони себе називають, вони не доросли до дорослішання, де є поняття закону, де є поняття кордонів, є поняття ментальності, етики, естетики. Тому, звісно, вони навіть в своїх думках проговорювали, що цей світовий комунізм, світова революція буде усією Європою. І ми згадаємо з вами, як вони за рахунок продажу нафти совєтської там в 70-80-ті роки намагались контролювати африканський континент, південноамериканський континент, вже в Азії, вже там і Куба у них домініончик. Для чого? Це банальна ситуація. Вони просто не бачать нічого навколо себе, щоб тобто можна... Це модель. Це модель і це архітектура поведінки, за рахунок якої виживає нова імперія. Вони, до речі, спромоглись побудувати нову імперію. От подивіться, французьке, австро-угорське, португальське, іспанське розпалися. Британська імперія архітектуру імперії залишила, але теж розійшлася. Тепер це Сполучене Королівство, де різні є країни співдружності. А от Російська імперія, коли їм дали по зубах в 17-му році, де, пам'ятаєте, за царя, за віру царя і отечество, да? За віру розстріляли єпископів, митрополитів, царя відсторонили від влади, потім розстріляли за отечество. Ну, під час поразки під Варшавою Польща перестала бути їхнім отечеством, ну, Фінляндію вони все ж таки потім згадали. І от якраз ця держава, вона розпалася, законсервувалася в рештках цього Совєтського Союзу, як потім після розпаду СССР вона законсервувалася в РФ. Так? Але все одно вони зрозуміли, що 20-30 роки – це система нових ідеологій, які побудовані на поразках або на неяскраво виражених перемогах. Італія начебто перемогла в Першій світовій війні, але марш на Рим призвів до того, що партія фашистів стала очолювати державу наступні 20 років. Німеччина програла, пам'ятаємо, що прийшли до влади прибічники Гітлера. А Савок, який ця от Росія, яка програла, в принципі, будемо говорити так, вона програла цю війну, вона програла все, що можна було програти, але ледь утрималася в своїй якійсь певній об'єднанні цьому Совєтському Союзі. Але вони зрозуміли, що так як Британія може, в принципі, зробити цю архітектуру, то вони почали теж робити нову архітектуру, де вже ідеєю, які лягали на плідний ґрунт ці от фабрики робочим,
земля селянам, лозунги, а насправді, по суті, смерть і величезна грабіжницька система. Ви знаєте, між тим, що Путін зараз завів війська в 22-му році, і так, як Ленін заводив війська, по факту поведінки армій ми нічого не бачимо різного. Ленін сказав, їдьте на територію сусідньої держави, і у вас є право на відправку додому посилок з продуктами. Ми пам'ятаємо, як ці охламони заходили в Київську область, потім з Білорусі відправляли поштою додому собі унітази, пральні машинки і тому подібне. Це грабіжництво, яке характерне для цих армій.